Ну і далі вже про події за межами нашої держави. Звичайно, стосується вони Сполучених Штатів Америки. І угорський прем'єр Віктор Орбан після телефонної розмови із переможцем на виборах Сполучених Штатів Дональдом Трампом заявив про, цитую, «великі плани на майбутнє». Про це він написав у мережі X. Нагадаємо, що Орбан раніше вітав Трампа та назвав його перемогу найбільшим камбеком у політичній історії Сполучених Штатів Америки. Ну, і також переможець на виборах президента Сполучених Штатів Дональд Трамп провів телефонну розмову із головою Південної Кореї Юн Сук Йолем. І от серед іншого говорили про ситуацію з розгортанням військ КНДР в Росії для допомоги у війні проти України. Сторони висловили стурбованість питанням безпеки та ситуацією в Україні. Про це повідомляє Yonhap News Agency.